Пам'ятаєте, дорогі друзі, як Савіцька казала, що вона за мною сумувала? Пам'ятаєте? А тепер можете подивитися, вона вже знайшла собі нового співведучого, можемо сказати так. Сьогодні вони будуть готувати, і готувати будуть салат, так як ми анонсували, салат із фруктів. А до нас в студію завітав Євген Кондратенко, студент Київського національного університету імені культури і мистецтв. Отож, вітаємо тебе, Євгені. Здравствуйте. Дякуємо за те, що завітав. Що сьогодні будете готувати? І я Савіцькій передаю, скажімо так, слово. Нехай вона коментує. Я буду тут трохи також. Отож, друзі, до нас, як ми і обіцяли, сьогодні завітав наш шеф-кухар. Також він студент Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв Євген Кондратенко, який сьогодні нам розкаже про ранковий фруктовий сніданок. Що ми сьогодні будемо готувати? Сьогодні будемо готувати фруктовий салат із яблучок, бананчик і слива. Будемо заправляти йогуртом. В общем. Також я бачу, у нас є ванільний цукор, він також для заправки, наскільки я розумію. Та для легкого аромату і привкусу. А якщо у когось немає ванільного цукру, вони можуть використати ванілін або звичайний цукор? Звісно. Отож, друзі, якщо немає ванільного цукру, можете зараз не бігти до магазину, берете звичайний цукор і готуєте разом із нами. Також в мене ще одне є питання, якщо немає цього інгредієнту, чим його можна замінити? Чи можливо взяти інший набір фруктів, який є в холодильнику? Ми можемо в будь-якому випадку набрати будь-який набір фруктів, для того, щоб совмістити якийсь мікс, зробити, неважно, який фрукт. Отож, я пропоную розпочинати, що ми робимо спочатку? Ну, для початку будемо, мабуть, нарізати сливку. Її ми нарізаємо якось особливо, чи необхідно якихось правил дотримуватись? Ну, я думаю, будемо нарізати акуратненько кубиком. Кубиком. Ну, звісно. До речі, хотів би також паралельно із тим, як Євген нарізає, запитати, а чи є якийсь небажаний, наприклад, склад фруктів? Тобто одні фрукти з іншими, наприклад, не можуть співіснувати? Тому що Вітя наш сьогодні дуже боявся того, що ми будемо суміш робити з слив та йогурту. Йогурту, так. Але ми його заспокоїли, що сьогодні все буде добре. Тому що як, ну таке традиційне, знаєте, поєднання, якщо хочеш побігати по студії, з'їж і запий йогуртом. Ну, сподіваюся, Савіцька сьогодні буде їсти, я буду намагатися вести ефір до самого завершення. Я із задоволенням все спробую, але повернемось до питання, можна ли якісь фрукти так совмістити, що вийде обратна реакція організму? Ну, ви можете, наоборот, заправити зовсім другим, чим то салат. Якщо покупати консервований фрукт, допустим, ананас, либо персик, можна заправити сиропом салат. А как приготовить сироп, если можно в двух словах, чтобы наши зрители сориентировались? Я так думаю, что сиропом, який там сам сироп, да, консервація. А, до речі, хотів би також додати, паралельно із тим, що ви там, чим ви займаєтеся. Ми перекладаємо зараз наші сливи. Я пропоную зараз тобі цю мисочку віддвинути, для того, щоб наші глядачі могли побачити так те, що показують нам наші оператори. О, тому що мені звідси просто погано видно. Отож, друзі, що хочу сказати ще про сливу, корисні її якості. І так, сливи – полезні свойства. Сливи полезно кушати при ревматизмі, при нарушенні обміну веществ. Сливи содержать много калія на 100 грам 215 мг. Калій дуже полезен для серця, нервної системи. Він участвує в передачі нервного імпульсу або сокращенні мишць. От як Савіцька буде мене нервувати, буду їсти сливи. Вітюню, мені для тебе не шкода нічого, навіть припасу для тебе одну сливку. Я знаю, що ти молочні продукти не дуже полюбляєш. Я вже зараз тут, вона є, забрав, слива вже в мене. Бо як це, читати про сливи і не бачити, такі ароматні, до речі. Сливи виводять із кишечника шлаки і токсини. Сливи оказують мочегонне действие, що я і говорив, на наш організм. Таким образом, допомагають вивести із організму лишню жидкость і солі. Ну, будемо надіятися. Следующее ми нарізаємо яблочки, як я розумію. Яблочки, зараз. У меня еще один вопрос назрел. Я вижу, что мы достаточно так крупно нарезали сливы. Вы понимаете, что также мы будем нарезать яблоки. Угу. Это такой секрет, чтобы салат был с крупной нарезкой? Ну, допустим, если мы нарезаем крупно, чтобы сок не стекал, фрукты хранили свої соки і вітамінчики. До речі, ще хотів запитати, фруктовий салат, ну як і будь-який, мабуть, салат, його потім зберігати після нарізування, наприклад, в холодильнику, радять чи краще з'їдати його повністю, і якщо щось залишилося, то викидати просто? Ну, якщо ви хочете робити для більшої сім'ї салат фруктовий, тобто з великих порцій, то можна зберігати, але ненадовго. Приблизно хоча б який термін? Ну? Доба – це для нього реально? Ну, це багато. Смотря, який фрукт.
А я вот слышала, что для того, чтобы яблоки сохранялись, их, ну, чтобы не чернели, их немножко сбрызгивают лимонным соком, и тогда они очень долго стоят, такие красивые, или зелененькие, или желтенькие. Можно ли, у нас тоже такое прибегнуть в нашем салате, использовать лимонный сок для того, чтобы они не почернели, и наш салат всегда выглядел красивым? Ну, разве если что, лимонный сок не будет мешать другим ингредиентам. То есть он может помешать нашим вкусовым качествам? Ну, конечно, он может перебить вкус. Ну і, до речі, теж, що варто додати, це просто, Інна, купуй собі просто зрілі вже яблука, не зелені, тому що зеленкуваті вони чорніють, а якщо яблуко вже вистигло, то чорніти воно не буде. Просто у мене проблема в чому, я дуже люблю іменно зелені яблуки, які з кислинкою, кислі сорта яблук. А в мене відразу реакція. Схожу з слиною. Якщо ти пам'ятаєш, ми навіть з тобою нас про лимони їли, я не кривилась, я дуже люблю кислі продукти, і вони у мене постійно чорніють. И я везде, где только можно, я на них сок лимона, и от этого получаю еще больше удовольствия, от того, что они еще кислее. Дізналися таємниці Інни Савійської. Мазохістка вона виявляється. Кислинку полюбляє. Чим кисліше, тим краще. Так, також про... У яблочек є якісь полезні свойства, тому що мені з дитинства мама говорила, їж яблуки, вони полезні, але навіть не просто само яблуко, навіть косточки в яблуках, я знаю, є дуже полезні. Они добавляют побольше ума, даже анекдоты есть про блондинок и косточки из яблочек. До речі, хотілося б і почути їх, але я думаю, трохи згодом. Зараз знайду якраз і про яблуко, тому що ми з тобою трохи заговорилися. До речі, знаєш, ранковий нашим телеглядачам розповім, і тобі ранковий такий, і Євгену, ранковий жарт. Біжить чоловік по дорозі, біжить, мчить. Тут бачить величезна купа грошей. Думаю, боже, ну як, поки нікого нема, ранок, хтось загубив десь там. Та й в кишені собі запихає, потім в холодному поту прокидається, бачить, а його труси заправили не усе одіяло. Так що, друзі, обережніше. Не треба ганятися за великою купою грошей. Так, краще прокидайтеся із новим днем, і у вас усе буде добре. Що я хочу сказати? Полезне свойство яблука. Яблоки способствуют укреплению иммунной системы. Не зря их советуют и деткам кушать, и всем абсолютно. И круглый год. Они улучшают работу печени. Регулярное употребление яблок способствует торможению процессов старения организма. От то бач, молодильні яблучки, чому говорять, що саме молодильні. Полезні яблуки і для щитовидної залози, так як їх семечки содержать багато йода, тому краще употребляти яблуки вместе з косточками. Це як один мій знайомий каже. А ми навіть вже перейшли до бананів. О, вже банани у вас. Як любив казати мій вчитель фізики, вибачайте, кума, бананів не буде, але у нас банани будуть дуже смачні, спілі. Вітя обирав. Да. Вітюха вміє обирати. Як ми нарізаємо банани? Теж кубиками? Мы нарезаем его крупно, вот такими дольками. Дольками. Насколько я понимаю, примерная ширина примерно сантиметр каждой долечки. Где-то чуть меньше, где-то немножко больше. Вот же ж дотошна наша совицка, да? Людина себе просто нарезает так на око, там, она уже сантиметры вымеряет там. Ой, Инна. Я просто начинающий повар, мне все интересно, все в деталях. Потому что иногда готовишь, смотришь, результат не тот, как на картинке. Пропало 5 рублей, как казали, за двумя зайцями, так? Так, наготовала. Мы наши бананы красиво вылаживаем кружочками по всему периметру. Хотелось бы немножко даже припоказать нашим зрителям, что они у нас вот так закрывают всю площадь мисочки. Ну, це дивлячись, скільки бананів взяти і яку мисочку взяти. Ну, украсили ми красиво. І що ми робимо далі? Ну, після того, як все зробили, акуратненько можемо... Заливаємо все це йогуртом. Так, як красиво воно наповняється. Кстати, хочу сказать, употреблять бананы рекомендуется при следующих заболеваниях. Воспалительные заболевания ротовой полости, желудка, кишечника, запоры, гастрит, понос, язвенные поражения, также анемия, гипертония, диабетические язвы и нервные расстройства. Вот яблоки, сливы и банан как раз от нервных расстройств. Противопоказания также есть. С повышенной осторожностью следует употреблять этот фрукт в следующих случаях. Возрастом до 3 лет у малышей может развиться аллергия. А если у вас сахарный диабет, беременность и грудное вскармливание тоже нельзя. Избыточная масса тела, а также повышенная свертываемость крови. И не рекомендуется есть бананы перед сном и вместе с молоком. Может возникнуть вздутие кишечника. Я еще знаю, что бананы, как ты уже говорил, отличный лекарь для желудка. И в недавние времена, в 90-е, когда бананы были большой редкостью в нашей стране, даже в нашем городе,
Это был очень большой вклад достать банан для ребенка, у которого был больной кишечник или желудок, потому что это считалось лучше всяких таблеток. И мы счастливы представить наш салат. То есть он уже готов, его перемешивать ничего не надо, он уже вот в таком виде? Нет, не надо, мы специально выложили его слоями, залили аккуратненько йогуртом и посыпали сахаром ванильным для аромата. Інуська, я пропоную мені передати для того, щоб я камерам зараз показав. Дякую. Передаю наш салат. Пахнет! Продемонструємо нашим телеглядачам. Пахне дійсно неймовірно, аж до мене цей аромат долітає. От бачите, так гарненько, що сливки десь залишили на потім для того, щоб прикрасти наш салат, який немов біла поляна. Боже, який аромат. І, до речі, Вітю, спробуєш? Ну, давайте. Я тебе навіть трошки погодую. Давай. Бананчиком. Бананчиком. Так. Ти боявся сливи з йогуртом, давай. Тому я тобі дам тільки бананчиком. Угу. Для нервів корисно. Ну як, Вітю? Класно, ванілька, до речі, не тільки аромат дає, а ще й також смак. Дякую вам. Отож, друзі, ось так зранку... З задоволенням радимо вам цей салат. І дивіться наші передачі, я думаю, що цю рубрику зробимо постійно, будемо готувати зранку такі ранкові страви. Ми дякуємо Євгенію за те, що він сьогодні до нас завітав. Сьогодні у нас в гостях був Євгеній Кондратенко. Він студент Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв, а також за сумісництвом він шеф-кухар у нашій сьогоднішній програмі. Отож, дякуємо тобі, Євгене, чекаємо тебе іще в нас в студії.